Режим тотальної економії. Так українці можуть допомогти енергетикам протистояти окупантам, поки ті тероризують критичну інфраструктуру. Жити без електроприладів в сучасному світі важко, але тимчасово можливо. Поради енергозаощадження від дніпрян збирала Ніколь Савченко. Ми зарані заготовили свічечки, тому такий не самий хороший, але може бути ліричний вечір провести у огонька в кругу сім'ї. Придеться і при свічах. Нічого в цьому страшного немає, треба во всьому шукати краще. Світ – це істочник життя, він може бути в будь-яких формах. І согріє, і об'єднить. І заодно спасе від темноти. Валентина та Ігор дбайливо використовувати електроенергію вже звикли. Від електричних приладів подружжя не відмовляється, але користується ними з розумом. Електрочайник, зараз ми тільки нагріваємо стільки, скільки вип'ємо. Ну, мінімум, бо менше не можна. Воно нам вистачає на дві чашечки чаю ввечері. Зранку ми каву. Ну, кава на газі. Допоможе економити ресурси і холодильник. Його родина настроює залежно від погоди за вікном. Ба більше, навіть посуд має значення. Ось, щоб покормити чоловіка, в мене залізні я не ставлю, бо пластмасові менше беруть холоду, тому економніше. У ванній електроприладів теж вистачає. Пральна машина в родині Чалих зараз працює лише вночі. І мережі легше, і тариф дешевший, каже пані Валентина. Холодної пори року до списку енергопожирачів додався і бойлер. З учетом того, що ми пенсіонери, треба на всьому економити, іначе бюджет потече вместе з гарячою водою. Тому ми його практично включаємо на ніч. Он автоматически регулируемый, автоматически отключается. За ночное время он вполне нагревается, этой горячей воды достаточно на целый день при необходимости. Водонагрівач – чи не найбільш енергозатратний прилад в українських оселях. Електрики дають практичну пораду – за можливості вимикати бойлери з розеток або радять придбати спеціальний девайс. Существують зараз такі варіанти устройств. Це називається, в простонароді, умна розеточка. Вона програмується і витримує бойлер на 80, 100, 120, 150 літрів. Ви можете запрограмувати в його час включення, час виключення. В остальне час він буде просто простаювати. Режим енергоекономії – ще й можливість заощадити. Якщо дотримуватись простих правил, можна зберегти до 50% коштів за електрику, зазначають фахівці. По можливості покупайте енергозберігаючі бытові прибори. Приобретайте LED-лампи і енергозберігаючі світильники. Используйте обогреватели с минимальным потреблением электроэнергии. Это керамические или теплые полы. Утепляйте своє жилище. Ще одна порада – не залишати в розетках зарядні пристрої та вимкнені телевізори. Щодня вони споживають енергії на кілька копійок, щороку – на кілька сотень гривень. Одно таке устройство в місяць потребляє приблизно 0,2-0,3 кВт. Давайте умножим на сім'ю. Обыкновенная сім'я – 3 таких устройства. Это уже порядка 1 кВт. 1 кВт – это около 2 гривен. Это где-то порядка 500 тысяч гривен в год. Якщо дозволяє сімейний бюджет, фахівці радять придбати розумний вимикач. Керувати не можна навіть на відстані. На етапі ремонту ми советуємо людям встановлювати в квартирі мастер-виключатель. Тобто, коли ви уходите из дома, вы одним движением руки выключаете все приборы, которые можна відключити. Економити електрику можна не лише у власній оселі. Багато енергії їдять лампочки в під'їздах, а це вже відповідальність за енергозаощадження колективна. Якщо ви живете, наприклад, в багатоквартирному домі, і у вас в під'їзді встановлені світильники на лестничних площадках, желательно їх замінити на LED-світильники з датчиком движения. То есть они не светятся постоянно, они работают только тогда, когда мимо них кто-то проходит. Зараз допомогти нашій енергосистемі може кожен, наголошують в Укренерго. Тож закликають українців обмежити користування електрообігрівачами, бойлерами, кондиціонерами, пральними машинами, електропечами. Зокрема, у години пік із 17 до 23. Зараз енергетики у посиленому режимі ліквідовують наслідки масштабних руйнувань. У деяких регіонах вже розпочалися, на жаль, перебої зі світлом. Ситуація дійсно напружена.
І щоб втримати енергосистему, наразі дуже важливо зменшувати споживання електроенергії. Сьогодні це мають робити усі без виключення українці. Дніпряни не нехтують режимом тотальної економії електроенергії, а сприймають його як національний флешмоб. Люди знімають ролики з енерголайфхаками та ширять їх у соцмережі. Доню, а що ти робиш тут у темряві? Менше навантаження на енергосистему України. Ніколь Савченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».